В ніч на 4 грудня на заводі спеціалізованих автомобілів в Москві почалася сильна пожежа. Про це повідомило Міністерство надзвичайних ситуацій Російської Федерації, а також телеграм Астра. Деталі горіло виробничо складське приміщення на площі 2000 квадратних метрів. На місці пожежі працювали понад 1050 вогнеборців і патедесятьо одиниць техніки. Інформації про постраждалих немає. Московський завод спеціалізованих автомобілей ООМЗСА багатопрофільне підприємство, яке займається розробкою та виробництвом спецмашин, медичних комплексів, обладнання протипожежної безпеки, та є одним із провідних виробників причіпної техніки в Росії.